дротик, макається у віск і в холодну воду. Я, коли роблю такі восковиці, я от поступово, або це повільно робиться одна, або, наприклад, я одну зробила чуть-чуть, відклала в сторону і тоді беру другий дротик. Так мисткиня з бережан Віта Перфецька-Білус виготовляє воскові віночки. Розповідає, перший віночок зробила на власне весілля 6 років тому. Тут зроблені квіти піони. Так, є маленькі бутончики закриті і великі піони. Робили самі квіти, навіть це тоді не я робила, а робила моя коліжанка з гуртожитка. І вона зробила квіти, де я вже занурювала віск. Після чого я побачила, що я можу і сама зробити квіти. Просто в мене забракло часу на той момент. Ось, і пізніше вже мені до чоловік допомагав скріпити, бо все ж таки, знаєте, і при чому він є важкий. Він не важить там 100 грам, він, його вага понад кілограм. Працює Віта в майстерні, яку облаштувала вдома. Розповідає, щоб зробити один віночок, треба 4 дні. Один день роблю самі квіти. Інший день я воскую. Тобто, якщо в мене вже бачу, не виходить якась квітка, то я краще відкладу на другий день. Нічого, почну з наступного дня, тоді швидше зроблю і краще піде робота. Щоб зробити квіти, жінка використовує гофрований папір, який занурює у розчин з воску й парафіну. Коли я опускаю віск гарячий, то воно не відклеїться якась пелюсточка. Після чого я занурюю віск. Ну, тут я наразі продемонструю, потрібно ще одну посудину, де я постійно повинна трошки так потрусити, щоб віск лишній в мене упав. Ще потрібно враховувати, що від воску і від парафіну квітка стає темніша. От ви можете бачити, яка була квітка того ж самого кольору з гофрованого паперу, і яка вона темна опинилася. Про воскові віночки Віта дізналася від бабусі. Тоді, каже, вирішила навчитися робити такі, щоб відродити давню українську традицію. Воскові віночки були популярні майже по всій Україні, але здебільшого використовується Центральна Україна, от по Полтава це дуже шириться, і Черкаси такою, Чернігів навіть такою восковицями традиційними оцими, власне. На Заході також робили воскові віночки, просто вони вже були навіть не більше восковиці, а більше от квіти восковані. На Бережанщині я не знайшла наразі таких, щоб який вінок конкретний був. Але от як подивитися на мою бабусю, яка мала віночок, то в неї був восковий. Додатково йшли ще квіти, зроблені з білого паперу. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.